заступники мера мають бути членами виконкому, то чому депутати за них не голосують? Ветеранські організації, от зокрема Куці, я голова ветеранської організації, просимо, щоб вони не порушували закон, а голосували згідно законодавства за цих заступників, щоб вони були членами. Давайте, я все ж таки розставлю. Вчора у нас був наш горький праздник, День ліквідатора. І хто би ви думали, прийшов нас з цим, ну, не поздравить, а відмітить і погорівати нами, Сергій Ніколаївич Черевко. Другі ні депутати, ні обласні, ні городські, ні районні об этом не помнили, не знали і забули. І взагалі знають, що це таке. І хто би ми до нього не обращались, по яким би вопросам ми не обращались, это профессионально бывает решено. И сейчас, накануне нашей 30-й годовщины со дня трагедии в городе Припяти, в городе Чернобыле и во всем мире, трагедия, катастрофа на нашем 4-м луге, Сергей Николаевич занимается вопросами установления памятника чернобыльцам. И я не думаю, что кто-либо из этих вот товарищей, которые кричат, какой он нехороший, и все, они ни разу не подумали, не предложили, не пришли, как отметить гражданскую позицию наших чернобыльцев. Вчера на нашем совещании, заседании, решения меня делегировали сюда, на сегодняшнее заседание, чтобы мы ходатайствовали перед Владимиром Васильевичем о оставлении и назначении, как это правильно сказать, это вы сами знаете, Сергея Николаевича заместителем мэра по социальной вопрос. Знаете, якщо можна, я одну ремарочку все-таки скажу, що... От імені городської ветеранської організації, щоб блок соціальний, який займається ветеранами, людьми пожилого возраста, визвав чоловік, який має опит роботи. У нас не стоїть вопрос о соціальному блоку. А я прошу вас, я прошу, щоб чоловік, який займався і який пользується авторитетом, Сергій Ніколаївич Черевко. Я дійсно хотів би, щоб членами сполкома, я не буду о всіх заместителях говорити, був Сергій Черевко. Хоча б тільки по той причині, що коли рішення сполкома відбувається, а потом мы начинаем все это дело делать на бумаге, а оказывается, что нет то средств, то еще чего-то. То есть принимать решения должны люди и отвечать одинаково. Наша организация профсоюзного города возглавляет Гриняк Галина Михайловна. Вчера у нас прошло заседание городского совета профсоюзной организации, и мы все единогласно просим, чтобы кандидатуру Гриняк Галины Михайловны внесли в состав исполкома. Около 10 лет рядом, причем вместе с нами в нашей отрасли оказывает поддержку, благосклонность, заинтересованность Черевко Сергей Николаевич. Мы тоже очень просили бы вас, чтобы Черевко Сергей Николаевич остался на своем месте. Я не буду це коментувати, я запрошував на зустріч громадську раду. Ну, ви чуєте мене, я громадську раду запрошував до зустрічі. Ну, треба робити провокації з того, що хтось щось сказав. Провокації, це ж люди говорили. Ріма Ханіфовна. Ріма Ханіфовна сьогодні сказала, що начебто беруть гроші за те, щоб влаштувати в дитячий садочок. І вона не почула, що 11 груп нових відкрили. Вся черга у нас дитячі садочки в електронному вигляді. Я поняла, але я говорила о бюджетниках, не о дитячих садах. Дякую.